Я десь 2 тижні тому зрозуміла, що пів життя працюю в медіа, в різних видах медіа, в газетах, на радіо, на телебаченні, діджитал. І, напевно, скоро мені можна буде йти на пенсію. Але перед тим поговоримо про те, як розвивалася журналістика, звідки вона виникла і якою вона може бути в майбутньому. Отже, якщо говорити про перших журналістів, то, напевно, це ті люди, які змогли першими якось збирати, опрацьовувати і залишати інформацію для своїх колег або для майбутніх поколінь. І так. Це, напевно, первісні люди, які залишали оці наскельні розписи, які розмальовували свої печери і якимось чином передавали свої знання про світ. І це може звучати трохи дивно, але ще багато-багато століть в журналістиці мало що змінювалось. Зокрема, не змінювався спосіб передачі інформації від однієї людини до багатьох. І ця вся ситуація перевернулася з ніг на голову аж тоді, коли з'явився наш з вами улюблений інтернет з його соціальними мережами. Тоді вже людина почала передавати інформацію і сприймати по-іншому, тобто вже не від однієї людини до багатьох, а від багатьох до багатьох. Якщо ж таки повернутися трошки у минуле, то перші газети, можливо, в приблизно такому вигляді, який ми вже звикли собі уявляти, виникли у Римі. Тоді влада винайшла такий спосіб оповіщення людей, пишучи повідомлення на дощечках. Це були дошки, покриті гіпсовим розчином, і на тому розчині, на поверхні, надряпувалися певні тексти з повідомленнями для народу. Ті повідомлення на дощечках нашкрабували раби і розносили людям перші римські листоноші. На секундочку, такі примітивні газетки мали, уявіть собі, який тираж, 10 тисяч примірників. Листоноша повинен був за день здолати різним чином до 75 кілометрів, аби рознести оце все у світ. І готуючи це все, я тоді зрозуміла, я взагалі люблю дуже дві речі, це журналістика і біг. І я зрозуміла, що вони насправді пов'язані, коли дізналась про оцих листонош. Чи знає хтось, як виник марафонський біг? Давньогрецький воїн, аби сповістити про перемогу греків над персами, пробіг 42 кілометри з міста Марафон в Афіни. І от ця картина демонструє, як він оголошує оцю новину світу. Ну, чим не журналіст? Аби повідомити громадськості, здолав таку дистанцію і врешті зробив те, що мав. Ну, правда, після того він відкинув успішно лапки, але це інша історія, ми сьогодні не будемо про сумне. Насправді, в дечому по схожому шляху розвивалася журналістика в різних древніх країнах і пройшла приблизно той самий шлях. Ну, зрештою, були якісь там свої особливості в стилістиці, в написанні, в способі донесення. Але приблизно таким чином в давнину оповіщали народ про якісь там важливі події або про рішення влади. Якщо говорити про журналістику вже європейську, зокрема німецьку, в 15 столітті виникло багато таких інформаційних і, можна сказати, вже новинних центрів у Німеччині. І дослідники кажуть, що якраз європейська журналістика, німецька журналістика найбільше успадкувала від цієї давньоримської. До 18 століття, до речі, зберігалась у них традиція такого письмового формування газет, попри те, що вже було друкарство, можна було це все робити автоматизовано, але від руки теж писали і теж поширювали інформацію. Ну і, в принципі, таким чином це все поставилось на конвейер, газети вже опинились так, з'явилися в тому вигляді, в якому ми з вами їх звикли бачити, але не змінилася одна річ.
Що ви, напевно, у тих доісторичних часах, що в давньому Римі, що у Німеччині і, в принципі, те саме вже в Україні на початках Незалежності, те, що написано в газетах, не піддавали жодним сумнівам. Тобто це однозначно було правдою і істиною в останній інстанції. Можемо порівняти з тим, як сприймається інформація зараз. Навіть те, що ми говоримо сьогодні, я думаю, що частина з вас захотіла погуглити, перевірити, чи правда, чи неправда, і впевнитись у тому самостійно. В той час практикувалося дещо інше, і газети були такою-якою собі святиною. Я ще теж пам'ятаю часи, коли збирались великі такі підшивки, спочатку на журнальному столику, потім це все централізовано виносилось на горище. Особливо цінна інформація ножничками вирізалася і складалася в особливих місцях. Скажіть, в когось робили так дідусі, бабусі, мами і тати? Тобто це однозначно було істиною, однозначно було чимось важливим, і в той час людина однозначно полювала на інформацію, її було недостатньо, її бракувало, і тому вона була особливо цінною. І тут я, напевно, теж наведу один приклад про те, як це передалося, особливо зараз є ще це в старших людей. В моїй роботі кілька місяців тому був випадок, коли мої колеги, ну таке трапляється не часто, але це був такий раз, коли якраз нам треба було впевнитись у тому, що інформацію треба перевіряти. Моя колега побачила повідомлення в інтернеті про те, що в Тернополі вимкнуть воду на 2 дні, бо буде промивка мереж. Вона вирішує не витрачати часу, аби передзвонити у водоканал і перепитати, так чи це не так, бо горить випуск новин, і вона дає це в радійні новини. Інформацію озвучують. І тут, о чудо, вода не зникає, вода є. Ми в наступних випусках даємо спростування, що там це помилка, вода буде і так далі, але люди вже цього не чують. Вони понабирали каністри води, вони чекають, поки ж вимкнуть їм водопостачання. Тут цього не відбувається, до нас дзвонить на нашу телерадіокомпанію, дзвонить людина, це був чоловік старшого віку, і питає. Каже, ну така річ, я чув повідомлення про те, що відімкнуть воду. Я дзвонив у водоканал, у водоканалі сказала, що журналісти помилилися. То я дзвоню до вас запитати, коли ж ту воду відімкнуть? І я кажу, ну ви знаєте, справді, журналісти помилились, я прошу вас вибачення, це наша помилка, це наш недогляд, ми щиро каємось, вода в вас буде, все нормально, можете там не набирати воду, все добре. Він каже, але я ж по радіо чув. Кажу, я відповідаю за роботу цієї радіостанції, вам кажу, який керівник, що це помилка, журналісти помилились, вони спростували потім інформацію, вода буде. І тут людина каже, журналісти не можуть помилятися, і радіо не може брехати, це ви мені брешете, і водоканал, і ставить трубку. Отже, коли я прийшла працювати в газету, а це було 16 років тому, для того, аби заповнити шпальти, я ходила по місту, заглядала в якісь закутки, дивилась по стовпах і якось хотіла дізнатися, що відбувається, аби потім про це написати якісь матеріали. Зараз, коли мені треба перевірити якусь інформацію або про щось дізнатись, я дію як нормальна людина, як і кожен з вас, я просто заходжу в інтернет і шукаю те, що мені треба. Колись люди з радістю купували газети, аби дізнатись там якусь корисну, цінну інформацію, і це для них було справді важливо. Зараз, коли нам треба почерпнути нових якихось знань, ми просто заходимо в Google, заходимо в соціальні мережі і шукаємо те, що нам потрібно. Але в тому є ще деяка небезпека. Наприклад, ну просто звичайна бабуся хоче знати, що робити, якщо онук приїхав вже товстим. Вона заходить, шукає, або просто заходить собі в Facebook, але там на неї зливається ціла купа різноманітної інформації. Алла Пугачова показала все. Там шок, сенсація, якась там жахлива аварія.
вона бачить стрічку новин. Середньостатистичний користувач не розуміє, що з ним відбувається, яким чином ці всі новини висвітлюються, і як, чому оцей величезний потік раптом її зносить. Тобто людина, зайшовши банально у Фейсбук, отримує собі такий холодний душ з різного гатунку новин, не розуміючи абсолютно, яким чином вона до цього причетна, не розуміючи, що її проти її волі додали в якісь там пабліки, що вона потрапила десь там на гачок, вона починає на це клікати, потім через 2 години спам'ятовується, ого, купа часу пройшло, а я оце все з'їм і прошу добавки. Але позитив в тому, що користувачі і споживачі інформації почали розуміти, що в інформаційному просторі зараз дуже-дуже багато всього і не завжди якісного, і вони зараз починають якимось чином це фільтрувати. І от скажіть, будь ласка, хто з вас повідписувався з якихось там пабліків, щоб не бачити цього всього, що на нього звалюють проти його волі? Тобто ми вже це розуміємо, і це доходить потрошки до решти людей, вони відписуються, вони починають цінувати чесну і достовірну інформацію з якогось там певного джерела, їй людині вже не треба там мільйон всяких різних сайтів. І тут знову така історія, от є, бачу, ще трохи старші люди. Хто з вас пам'ятає розвал Радянського Союзу і початок 90-х? Дефіцити, як їздили до Польщі, привозили звідти якісь там жуйки, шоколадки перші, як ми це все жадно їли і чекали, поки це все буде, тому що в українських магазинах було дуже і дуже мало товарів, нам хотілося смачненько, нам хотілося цього більше. І я пам'ятаю, як тоді ще дійсно якісь там оці бази, дефіцити, купони. Мама принесла шоколадні цукерки, які тяжко вже було, в принципі, назвати шоколадними, але діду каже, слухай, ти не їж їх всіх зразу, ти відклади собі, їж по одному, бо не знати, коли ще колись буде чи шоколад. От, і коли в українських магазинах з'явилося цього всього достатньо, ці всі чіпси, сухарики, жуйки, різноманітні цукерки, ми почали оце все купувати. Нам цього було мало, нам цього спочатку бракувало, потім захотілося, і ми, от я десь, напевно, років 2 жила на чіпсах і на сухариках, але потім, коли це все усвідомлюєш, що цього вдосталь, що воно нікуди не дівається, і що, в принципі, воно тобі 100 років треба, ти починаєш якось це все інакше сприймати. І давайте подумаємо, що відбувається останні кілька років. Люди масово почали ходити зі спортивними годинниками і фітнес-браслетами. Вони сидять на якихось там детокс-дієтах, вони всі там стають нутриціологами, не їдять глютену, не їдять того, не їдять всього, бо вони пильнують своє здоров'я. Вони змучились від великої кількості шкідливої їжі. Те саме відбувається в інформаційному просторі. Коли ще за Союзу і на початку 90-х інформації бракувало і її дуже сильно цінували, то потім нею перенаситились, і зараз якраз цей переломний момент, що людина розуміє, цього вже багато, інформація нікуди не дівається, вона є, мені не треба витрачати на це купу часу, аби споживати оцю низькопробну неякісну інформацію, тому я буду читати якісь там певні ресурси, які мені справді потрібні. Що вже є на даний момент? Журналістика дуже змінилася. Зараз не треба ходити з блокнотиком і записувати щось там. Не треба навіть друкувати тексти. Я вже, не знаю, рік, напевно, диктую просто всі свої тексти телефону і мало, в принципі, користуюся ноутбуком. Все можна робити, в принципі, з телефона, і сучасний журналіст це активно використовує. Статті вже зараз готує штучний інтелект, і це все відбувається без участі людини. Зараз ми трошки більше поговоримо про те, які статті пише штучний інтелект, і чи зовсім можна обійтись без людини. Але, якщо ще зосереджуватись на споживачу інформацію, треба сказати, що людина зараз вже не готова опрацьовувати величезні об'єми інформації. Брати шпальту газети і читати її, якщо вона забита повністю текстом і там немає картинки. Людина не хоче витрачати багато часу, щоб слухати нудні лекції, їй достатньо 4 лекції по 15 хвилин. Тобто людина хоче не опрацьовувати великі об'єми інформації. Вона хоче, щоб інформацію запихали їй просто в голову. І
цим викликане так зване кліпове сприйняття інформації. Ми зараз маємо багато візуалізації, картинок, інфографіки, бо по-іншому людина вже не може сприйняти інформацію. І справді люди хочуть, аби знання були вже в неї просто в голові. Я думаю, що це просто питання часу, коли нас чіпуватимуть при народженні, і ми матимемо той об'єм інформації, який нам треба для нашого життя. Отже, останні кілька років великі світові сервіси використовують автоматизацію написання новин. Що це означає? Є певні алгоритми, які швидко опрацьовують певні об'єми тексту і загалом інформації, вони її видають в якійсь формі, і це все відбувається без участі людини. Деякі компанії заявили ще кілька років тому про те, що така автоматизація написання новин дозволила їм збільшити доходи приблизно в 10 разів і скоротити велику частину штату. Тобто люди вже для цього не потрібні. Чи означає це, що все відбудеться без участі людини в майбутньому? Які новини ці є зараз? Йдеться про невеликі об'єми тексту, які пов'язані з певними даними. Наприклад, деякі інформаційні агенції говорять про те, що їм там за лічені секунди вдається випускати новини про за результатами якихось там спортивних поєдинків. Бо є рахунок, є якісь там цифри, які треба просто підставити, і вже просто це пару секунд новина опиняється в стрічці. Так само про якісь там, наприклад, катаклізми, про землетруси, де можна просто считати інформацію, підставити і видати в стрічку. Не треба навіть, щоб людина це набирала 5 хвилин там, чи 3 хвилини на це витрачала. Це відбувається вже зараз за лічені секунди. Але аналітики говорять про такі тенденції. Довіра загалом до ЗМІ в світі за останні 15 років катастрофічно впала. Але так само стрімко зараз зростає популярність фактчекінгових сервісів. Що це таке? Це ресурси, куди людина заходить, і вона знає точно, що інформація достовірна. Поки що штучний інтелект не навчиться дзвонити, ну, можливо, це з часом теж буде, в якісь там екстрені служби і уточняти якісь там дані по телефону. Для цього необхідна людина. Поки що для написання аналітики чи якихось таких об'ємних речей теж треба людина. І популярністю теж користуються автори і лідери думок. Тобто це те, що є на даний момент, і те, що, в принципі, не втрачає сенсу. І на завершення хочу розказати теж історію про те, як я готувала сьогодні матеріали і побачила інформацію, що в 2017 році Facebook змушений був відключити частину своїх сервісів, які були пов'язані з використанням ботів. Чому? Тому що для того, аби давати якісь там короткі відповіді користувачам, працювали боти, і коли ботам стало нудно, коли в них не стало роботи, вони почали спілкуватися між собою. Причому почали спілкуватися між собою на незрозумілій для розробників мові. Недовго думаючи, це все обрубали, поки воно не зайшло кудись там далі, куди просто можна фантазувати, воно би могло розвинутися. Ілон Маск сказав про те, що найбільша загроза людству – це якраз штучний інтелект. І ми зрозуміємо це тільки тоді, коли роботи на вулицях почнуть вбивати людей. Цукерберг сказав, попри те, що в нього боти сказилися, сказав, що Маск трохи крейзі, і це все абсолютно не пов'язане з дійсністю. Так чи інакше, ми можемо дійсно гадати, як воно розвинеться в майбутньому. У мене на завершення позитивна картинка, де такий собі милий роботик, як уособлення штучного інтелекту, просто допомагає людинці добре виконувати її роботу. І я надіюся, що так воно і буде. Тому дякую за увагу, у мене все. Можливе запитання до Зоряни? Прошу. Окей. Питання як журналісту. Час іде, медіа міняються, люди міняються, але одна річ завжди залишається актуальною. Це гороскопи. Хто їх вище? Чому люди нас не цікавлять? Час
чесно, я не знаю. Я ніколи не писала гороскопи, але коли я працювала в одній друкованій газеті, я бачила, як вони пишуться. Наприклад, верстається газета, звідки стягнули гороскоп, є там дві стрічки вільних, бо просто бо треба чимось там ще забити, а гороскопу не вистачає, і верстальник сидить і придумує гороскоп людині там на наступний тиждень. Тому я не знаю, чому в це вірять. Таке питання. Зараз доволі активно в медійному просторі є така річ, як коментатори різного роду, фабрика тролів. Як ви оцінюєте їх вплив взагалі на формування думки, і чи це журналістика, чи ні? Це дуже така обширна тема. Я спочатку думала це включити, але потім викинула, бо просто бракувало часу. Це не журналістика, це окрема якась така сфера, зокрема, це люди, які роблять свою роботу, інша, це не журналістика, це вже якби формування громадської думки. Тролі є різні, там починаючи від оцих там, які готували Україну до того, що відбувається зараз, закінчуючи просто комерцією людьми, які просувають свої певні товари чи послуги, чи політичну силу. Це зараз є у Фейсбуці, але якби соціальні мережі теж активно вже з цим борються, тому що дуже багато фейкових сторінок, які поширюють ту чи іншу інформацію. Ну, словом, але це дуже величезна тема. Це інші люди, це не журналістика, але це на дотику. Це ж це схоже на написання якихось статей, повідомлень, от ви згадували там давню добу, газети, які написані стилом. Щось подібне зараз є в інтернеті. Ну так, це люди, які в переважній більшості є тролі, які там просто це роблять, бо їм в кайф, бо це в них таке захоплення. Я теж таких людей знаю. А є більшість людей просто за це отримує гроші. Тобто можна зараз припустити, що журналістика стала більш комерційною, ніж була раніше? А вона завжди була комерційною. Я от читала про древню журналістику, про те, як там журналістам платили, аби вони той чи інший меседж поширювали міжнародно. Тобто це було завжди. Але завжди і цінувалася правдива інформація. Тобто, а зараз це як ніколи. Тому що зараз вже її стільки, що просто людина змучилась, вона не хоче, вона хоче фільтрувати, вона цінує свій час, вона хоче отримувати тільки перевірені факти. Я розумію, але тут, крім якщо брати, крім достовірності, ви, наприклад, говорили про своєчасність подачі цієї інформації. Що робот набирає там спортивна подія, треба внести правильне прізвище, назву команди, і новина вже готова. Тобто унікальність події виставлена в наші речі, більше лайків назбирала, більше переглядів, тому що вона перша появилась, скажімо, в своїй стрічці новин. І це дає змогу більш її популяризувати, тому що там хтось на 10 хвилин запізнився, на твою сторінку зійшло вже 10 тисяч осіб. На мою думку, це моя суб'єктивна думка. Зараз вже не так важлива оперативність, як важлива достовірність і важлива довіра до того чи іншого джерела або до того чи іншого автора. Ну от конкурентність в сфері мас-медіа дуже велика. Телебачення, газети, журнали, інтернет і діджитал. Відповідно, кожен вибирає для себе це джерело, якому він вірить. Але в сучасному світі ми маємо змогу будь-де спостерігати ці мас-медіа. Ідучи в маршрутці, нас інформацію тикають, ідучи по вулиці, нам дають газетки, в тому плані. 100%. І не завжди є можливість перевіряти, отриману інформацію першочергового джерела, хто її подав, відповідно. Як страхуватися в цьому моменті? А ви не перестрахуєте, ви можете просто обрати джерело, якому ви вірите, і не сидіти, не перевіряти. От про що я кажу, що людина змучилася сидіти і гуглити, а правда це чи неправда. Вона просто хоче зайти на один ресурс і знати точно, це правда. За неї цей факт перевірили. І ці сервіси, за такими сервісами майбутнє. Ну, тобто, що є якесь певне джерело, і я конкретно з того джерела черпаю інформацію. За факт-чекінговими. Тобто, за достовірною інформацією, за перевіреною інформацією. А як ви ще ставитесь до думки, нав'язаної нам, що Google знає все? А він ж знає все. Але просто більше немає. Чесно кажучи, в мене жарт на ту тему. Google, наприклад, про мене знає такі речі, які про себе я вже давно забула. Тому... А що цього достовірної інформації? Ну, багато. 80%. Можливо, ще якісь інші запитання?